Облсвітло реформували в міськсвітло. Таке рішення прийняли на 12-й сесії міської ради. Проте сама реєстрація юридичної особи не могла бути здійснена, оскільки статут підприємства не затверджений. Юридичні аспекти щодо міськсвітла обговорили на засіданні виконавчого комітету минулого тижня. Також цим рішенням було доручено виконавчому комітету затвердити статут. От цим рішенням буде затверджено статут, і після цього буде здійснена вже державна реєстрація юридичної особи комунального підприємства міськсвітла Чернігівської міської ради. Після цього вже на сесії можна буде вирішувати питання щодо подальшої долі цього підприємства. Раніше підприємство «Облсвітло» обслуговувало місто на 95%. З міського бюджету виділялися додаткові кошти на обслуговування електромереж зовнішнього освітлення та утримання персоналу. Тому, за словами міського голови, створювати окреме комунальне підприємство сенсу немає. Наразі «Міськсвітло» є структурним підрозділом комунального шляхобудівельного підприємства. Оскільки у нас КШБП, на балансі КШБП практично зараз є всі опори там і міські мережі, і світлофорне господарство і таке інше, то абсолютно природно, щоб одним з підрозділів КШБП було підприємство, яке займається практично заміною освітлення цією проблематикою. Місто забрало облсвітло у області під субвенцію 2 мільйони гривень. Це було компенсацією за базу, де зараз і знаходиться підприємство.